Нового очільника Національного банку України мають призначити вже 1 березня. Про це заявив голова парламенту Андрій Парубій. Щоправда, перед відповідним голосуванням у Верховній Раді Валерія Гонтарєва має відзвітувати перед депутатами за свою роботу. Нагадаю, Гонтарєва подала у відставку ще у квітні минулого року. Виконувачем обов'язків голови Центробанку було призначено першого заступника Якова Смолія. 18 січня президент України Петро Порошенко запропонував Верховній Раді призначити Смолія на посаду голови НБУ. Парламентські комітети з питань фінансової політики та банківської діяльності цю пропозицію підтримав.